голови до ніг та відкриті для дітей. Садочки Франківської громади стають кращими. Це результат роботи одразу кількох програм – НЕФКО, розвитку місцевого самоврядування та бюджету участі, відзначив міський голова Руслан Марцінків під час освітньої інспекції містом. Цього разу посадовці відвідали два дитячі садочки – Калинуньку та Гуцулочку. Тішимося, що діти нарешті пішли в дитячі садочки після карантину. Бачимо, кількість дітей зростає з кожним днем. Тобто за кожного дня все більше і більше дітей йде до дитячого садочка, а вже з понеділка школи, перші-четверті класи теж підуть за парти. Тому тішимося, що виходимо з тої проблеми і надіємося, що наші заклади будуть працювати в повну силу. Батьки та вихователі дитсадків активно беруть участь у різноманітних конкурсах і, як результат, перемагають та оновлюють свої заклади. А з понеділка ще й знову приймають дітей на навчання. Якщо в понеділок це було у нас 23%, то сьогодні середа, вже понад 50% дітей відвідують заклади дошкільної освіти нашої міської територіальної громади, а це понад 5 тисяч дітей. Ми активно попрацювали, всі садки готові, вони забезпечені відповідними миючими, антисептичними засобами, дотримуються суто антикарантинних заходів. У Калинунці нарешті завершили всі роботи за кошти конкурсу проєктів і програм та за кошти торішнього бюджету участі. Цьогоріч тут також не сиділи, склавши рук. Подалися вже на наступний конкурс проєктів і програм, а також подали проєкт на бюджет участі. Плануємо зробити ремонт нашого фойє і зимового саду. І наперед закликаю усіх небайдужих, батьків наших вихованців, щоб активно включалися в процес голосування. За час карантину у Калинунці ще й поставили нову гусеницю на дитмайданчику. І це одразу ж запримітили його вихованці. Дітки задоволені. Буквально вчора, коли почався перший наш навчальний день, то ми з сином відразу зайшли до нього. Він мене почав питати: мама, а що це таке і коли нам це поставили? Бо до карантину він цього не бачив. А у Гуцулочці завдяки бюджету участі вдалося обладнати дитячий майданчик ігровими спорудами, малими архітектурними формами та спортивним обладнанням. Максимальне перебування дітей на свіжому повітрі – це важлива умова для збереження і зміцнення здоров'я дітей, особливо під час перебування в дошкільному навчальному закладі в умовах карантину. І для того, щоб забезпечити змістовне, комфортне, безпечне перебування дітей на вулиці, необхідно створити всі необхідні умови. І саме завдяки перемозі у кількох протягом кількох років у проєктах в рамках бюджету участі ми змогли повністю облаштувати прогулянкові майданчики. Цьогоріч на бюджет участі виділили рекордну суму – 18 мільйонів гривень. Тож варто підтримати проєкти освітніх закладів, кажуть посадовці. Бюджет участі в місті Івано-Франківськ вже є близько 6 років. Бюджет участі в Франківську стартував спільно з іншими. Один з перших стартував спільно з іншими містами в Україні. І це дійсно гарний приклад того, коли івано-франківці можуть самі розподіляти кошти на ті чи інші проекти. До речі, цьогоріч голосування за проєкти триватиме із 12 по 28 квітня.